час збирати плоди власної агресії. На російській Білгородщині – вибухи і стовп диму. Вот он летит. Ох, ніхуя себе, блядь. Це Шебекіне, прикордонне з Україною місто. Ховайтеся в підвали. Так місцева влада застерігає росіян, що війна, яку розпочали проти українців, вже переміщується на територію так званої федерації. Що горить, господі? А що там? Доки мешканці російського Шебекіного в паніці намагаються з'ясувати, а що ж відбувається, з українського Бахмуту, випаленого рашистами, відходять вагнерівці. Інформацію про втечу першого зека НЕДу війська злочинців підтвердив в інтерв'ю BBC секретар РНБО Олексій Данілов. Водночас каже, це не означає, що вони перестануть воювати з нами. Вони мають намір більше зосередитися на інших фронтах і нині перегруповуються в інших трьох місцях. А ще Данілов заявив, Україна готова розпочати контрнаступ. Ми визначимося, коли це почнеться, для того, щоб досягти максимального результату на даному етапі ведення війни. Це може бути завтра, сьогодні, післязавтра або через тиждень. Було б дуже дивно, якщо б я публічно наголошував про дату проведення тих чи інших речей. І це є неприпустимо. But you're ready. Ми готові завжди. Як і були готові боронити свою країну в будь-який час. А російські окупанти мають бути готові до планової бавовни на загарбаних ними українських територіях. В тимчасово окупованому Бердянську вибухало в казармах у рашистів, під які вони обладнали наші бази для відпочинку. За суботу накривало бавовною щонайменше двічі. У Бердянській військовій адміністрації повідомили, наші воїни влучили по позиціях росіян у Бердянську. Дуже багато загарбників стали двохсотими. Гучно було й у селі Новопетрівка під окупованим містом. Шторм Шедоу передає наші річі вітання окупантам, які прийшли зі своєю клятою війною на нашу територію. Був прильот, там дві бази відпочинку «Хімік» і «Весна», і відповідно там 100% я знаю, що там розташовувалися самі окупанти, мешкали безпосередньо, використовували це захоплене майно як свою казарму. Результати наразі прильотів цих на, ну так би мовити, кількісний склад невідомі, але точно знаємо, що там наслідки більш ніж серйозні. І от всі ці кілька акцій останніми днями, я думаю, що в сотнях можна рахувати. Неспокійно рашистам і в іншому місті біля моря. В Маріуполі теж у суботу було гучно. Міська рада повідомила про вибухи по всьому місту. Мешканці бачили дим у напрямку залізниці. Про іншу успішну операцію України, яка сталася ще в жовтні торік, розповів голова СБУ Василь Малюк. Йдеться про атаку морських дронів на кораблі Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті. Визнав, це була спланована спецоперація СБУ. Прокоментував і підрив на Кримському мості, який стався торік. Із врахуванням того, що то був логістичний шлях, яким зобов'язані були перерізати ворогу, певні такі заходи відповідно здійснювались. Однак якісь деталі, повторюсь, я, вибачте, на загал на камеру не скажу. Відносно ситуації, яка відбулася з Кримським флотом, а саме атаки водними бойовими дронами, Служба безпеки України була відповідним автором того оперативного задуму і реалізовувала. Однак там не лише Служба безпеки України працювала, це ми здійснювали пліч-о-пліч з військово-морськими силами, а також з небайдужими нашими цивільними співгромадянами. І це, до речі, підкреслює, що і цивільні наші співгромадяни також роблять доволі великий вклад в нашу майбутню перемогу. У Бахмуті активність ворога знизилась, кажуть в Міноборони. Він перегруповується, а наші війська контролюють околиці Бахмута. У південно-західній частині в районі Літак українські воїни утримують зайняті раніше панівні висоти на півночі та півдні від міста. Водночас просування вчора і сьогодні призупинене з метою виконання інших задач. По Україні, героям слава! Анайко, як твоя нога? Нога бімба. Наша пташка обернулася. Чого ти така зла? Ну, бачила, да? Від Анайка ще ніхто не уходив.
книжкой. Вид на жительство Російської Федерації. Контрнаступ ще не розпочався, а втрати ворога невпинно ростуть. У Генштабі нарахували понад 206 тисяч хороших росіян. За минулу добу ліквідовано ще 480 окупантів. Українські постріли будуть влучними, а дії спрямовані на очищення всієї окупованої землі від російських ворогів. Збройні сили України випустили видовищний ролик, присвячений визволенню України від російських загарбників. На створення відео авторів надихнула молитва українського націоналіста, написана Осипом Мащаком у 1920-х роках, майже 100 років тому. З молитвою за визволення України наші героїчні воїни під йдуть у наступ. Нехай око моє буде ясним! Що вбиває ворогів! Нехай зброя моя буде справною! Що вбиває ворогів! Нехай воля моя буде сталь! Що вбиває ворогів! Україно! Рідна земля мати! Господь! Отець наш Небесний! Благословіть! Наш рішучий наступ! Нашу священну помсту! Нашу святу перемогу! Ганна Рибалка, 5-й канал.